Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Сирецька. Please stand clear of the doors. Your next stop is Сирецька Street. Будьте уважні. Оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф – 160 гривень. Penalty fare is 160 гривень. Зупинка – вулиця Сирецька. This is Сирецька Street. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Рилеєва. Please stand clear of the doors. Your next stop is Рилеєва Street. Забули придбати квиток? Згадайте про київ-цифровий. Поповнення транспортної карти та QR-квитків по військову застосунку київ-цифровий. Вулиця Рилеєва. This is Рилеєва Street. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка – Куренівський парк. Please stand clear of the doors. Your next stop is Куренівський парк. Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленням та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Зупинка – Куренівський парк. This is Куренівський парк.